продовжуємо прямий ефір на телеканалі «Київ». Я нагадую, що сьогодні відбулося засідання Верховної Ради України, але це була так звана година запитань до уряду, про що, власне, запитували народні обранці у міністрів, у прем'єр-міністра України. Ми також обговорюємо, але це не єдине, власне, про що сьогодні торкнемося і присвятимо цілу годину нашого спілкування з гостями. Давайте буду окремо, нас попросили додзвонювачка, абсолютно з нею погоджуюся. Отак от, якщо ми кілька тем обговорюємо протягом годин, 2-3 питання, ви долучаєтеся, ми продовжуємо. Не, ми не проти, а ви єдине, що долучаєтеся, і слухайте тоді уважно, щоб було порозуміння. А в нашій студії, не буду тоді затримувати ефірний час, Андрій Помазанов, народний депутат України, член депутатської фракції політична партія «Народний фронт», член Комітету Верховної Ради України з питань правової політики та правосуддя. І Василь Мокан, політолог. Дуже рада бачити, Василю, вас рада бачити. Андрію також дякую, що сьогодні завітали. Знаю, що у вас сьогодні велика кількість інтерв'ю вже було ефірів, але дякую, що також до нас долучилися. Отже, дійсно, сьогодні була година запитання до уряду. Ну, власне, ми не будемо показувати те, що виникло між прем'єр-міністром України і віце-прем'єром, міністром з питань регіонального розвитку паном Зубком. Я думаю, що вже всі це побачили і так далі. Але, власне, про годину запитань, наскільки важливо було, розпочав сьогоднішній, навіть таку, можна сказати, Володимир Гройсман з того, що готується бюджет, навіть озвучив, що на 95% бюджет на наступний рік вже майже готовий. Ну, наскільки це так, подивимося. І що, власне, у вересні, ну, також можна буде бюджетну резолюцію побачити. Не знаю, нагадую, що в нас є такий термін до 15 вересня, хоча зазвичай традиційно 15 вересня, ну, ми рідко могли побачити все-таки такий проект бюджету там на 2000, наступний рік, ну, 2017 принаймні. Подивимося, як це буде відбуватися. Я зараз попрошу, щоб ми послухали голову Верховної Ради України Андрія Парубія. Я нагадую, що сьогодні засідання завершилось, наступний тиждень не пленарний, вже пленарний тиждень розпочнеться з 20 вересня. Слухаємо Андрія Парубія і розпочинаємо спілкування. Прошу. На початку політичного сезону Верховна Рада України продемонструвала дуже велику здатність до прийняття рішень. І я думаю, це було результатом також і того, що ми змогли наперед погодити саму логіку розгляду питань. Зокрема, мною було запропоновано і депутатами підтримано, щоб ми ставили питання порядок денний по певних блоках, щоб була логіка прийняття рішень і професійна дискусія. Ключове питання Верховної Ради України цієї осені – це буде питання бюджету. Тому з самого початку, виступаючи на відкритій сесії, я звернувся до уряду, щоб, по-перше, обговорення бюджету відбувалося в максимальній комунікації з комітетами, з депутатами. І, по-друге, щоб бюджет був вчасно внесений на розгляд депутатів у Верховну Раду України. У нас дуже хороша комунікація з урядом. Ми перебуваємо в постійному контакті і в постійному обговорені проблематики, яка стоїть перед нами, і я вірю і сподіваюся, що бюджетний процес, який буде знаковим цієї осені, пройде злагоджено і пройде успішно. Так, ми послухали Андрія Парубія. Дійсно, 20 вересня розпочнеться пленарний тиждень. Хоча насправді, ну, давайте так зауважимо. Вчора досить непогано попрацювали депутати Верховної Ради. Чесно, треба це озвучити. От, Андрію, Василь, ви долучайтеся. Попрацюйте разом зі мною сьогодні, будемо з вами в діалозі, маю на увазі, будете разом зі мною модерувати програму, але обов'язково також від вашої точки зору і політичний такий аналіз попрошу зробити. Але вчора, ми вчора детально обговорили децентралізацію, задали там тих важливих два законопроекти, один в цілому навіть вчора проголосували, два в першому читанні. Вчора досить непогано попрацювали депутати. А сьогодні ми вже так побачили, ну, традиційно у нас п'ятниця випала з контексту робочого дня для більшості парламентарів. Не всі дійшли, якось не готові, напевно, були п'ятницю цьому присвятити. Але я хочу навіть, хтось скаже, там, навіщо про вчора говорити, але, ну, у нас так якось звикли, і засоби масової інформації, і ми також, не обговорювати детальні речі, непогані, які були, звернули депутати на це увагу і проголосували. З вашої точки зору, на чому вчора зосередились депутати, і з чим вийшли з зали засідань Верховної Ради України, за що проголосували, і ви вважаєте, що, ну, треба, щоб українці про це знали? Прошу. Знаєте, я хочу вас тільки трошки поправити. Прошу. У нас, в принципі, весь пленарний тиждень почався дуже продуктивно і у вівторок, і в середу, я наголошую, пан Парубій, як і обіцяв, він трошки реформує роботу нашого парламенту, хоча нам не вдалося на минулій сесії проголосувати зміни до регламенту, але навіть цієї середи, коли середа у нас апріорі вважається також мертвим, таким собі в лапках комітетським днем, пану Парубію вдалося
поставити на голосування і ухвалити закони, які були необхідні для реформи пенітенціарної служби, служби виконання покарань. Ми ввели службу пробації, ми абсолютно продовжили реформаторські новації, які були започатковані ще урядом Арсенія Яценюка, і ми в середу ухвалили ці надважливі законопроекти. В четвер це був день фактично децентралізації. Ми ухвалили законопроекти, які нам дозволяють ступати ще далі кроками шляхом наших європейських західних партнерів. І коли ми ухвалили ці законопроекти, це було дійсно ще одним кроком до здійснення наших реформ, які були започатковані ще попереднім урядом за часів Арсенія Яценюка. Тому я думаю, що цей тиждень був доволі продуктивним. Ми ухвалювали як стратегічні реформаторські, так і політичні звернення, да, коли ми зверталися до наших польських колег і з нашою резолюцією трошки засудили, скажімо так, те, що відбувається зараз у Польщі. Тому цей тиждень пленарний дуже ефективний був, але сьогоднішня п'ятниця, звичайно, всіх трошки розслабила. І на завершення, звичайно, що пан Гройсман в перепалці з паном Зубком дійсно трошки розважили країну. Але я думаю, що наша п'ятниця, вона не повинна все ж таки продовжуватися на цій сесії в такому режимі. І сьогодні пан голова, пан спікер Андрій Парубій заявив, що ми все ж таки повинні повернутися до внесення змін до регламенту, і ми повинні ухвалити ці зміни для того, щоб ми, якщо п'ятниця така непродуктивна, ми можемо її зробити все ж таки днем не пленарним, а більше пленарних питань, які ми можемо розглядати і ефективно приймати рішення, ми можемо перенести на вівторок, четвер, середу і так далі. Тобто ми не повинні зараз смішити нашу країну, ми не повинні продовжувати викликати недовіру. Ми повинні зараз показати ефективність роботи. Василю, я знаю, що ця тема багатьох українців, глядачів, навіть нам, хто телефонує, вона вже починає дратувати, але, власне, кожна п'ятниця це підтверджує, коли пленарний тиждень, да? Депутати, верніше, підтверджують, коли не всі приходять. Я б навіть сказала, от скільки сьогодні було реально? Чесно, я навіть не хочу. Насправді, зранку було доволі багато депутатів. І знаєте, чому стався цей, знову ж таки, п'ятничний колапс? Я вже відповідав на ці питання сьогодні протягом дня. Оскільки сьогодні, коли Андрій Парубій поставив на голосування питання про зміну порядку ведення сьогоднішнього засідання, тобто зміну спочатку голосування законопроєктів порядку денного, а потім зачитування запитів, і це насправді не принципове питання, щоб ми ці півгодини зачитування перенесли на ближче до обіду. Ні, депутати принципово відмовлялися голосувати, хоча були в залі. Багато дійсно не було, але були в залі, відмовилися, і, звичайно, ці півгодини вони повністю розбалансували парламент. Хтось пішов по своїх справах, хтось пішов на робочі групи, вони дійсно були. І я був на робочих групах вже з першої години. Тому, власне, така ситуація і сталася. Тому я думаю, що народним депутатам треба трошки в свідомість також додати відповідальності. І коли вони навіть приходять у зал і спілкуються на свої бізнесові, скажімо так, теми, багато хто з депутатів, я думаю, що треба просто трохи прислухатися до голови парламенту і іноді натискати зелену кнопочку за реформаторські ідеї. Можливо, дійсно, щоб, знаєте, закрити взагалі це питання не в ефірах, я маю на увазі, не ми з вами, щоб обговорювали, а щоб, власне, парламент розумів, що п'ятниця, от вона себе, фактично, як сказав Андрій, так, п'ятничний колапс. Вона, робота в парламенті знівельована фактично. Де це дійсно так і є. Можливо, дійсно треба зміни ці внести і врешті-врешт в регламент, судячи з усього, і закрити це питання. Що ви з цього приводу думаєте? Бо реально вона вже ця тема, вона, я думаю, що і депутатам, які працюють в п'ятницю, приходять в парламент, вона теж дратує їх, бо їм доводиться. Бо ті депутати, які не ходять, вони на ефіри не ходять, так? А їм доводиться виправдовуватися там або за колег по фракції, або за колег з інших фракцій. Як вирішити це питання, врешті-решт закрити його? Прошу. Доброго вечора. Розпочати, напевно, я би хотів з того, що суттєвого покращення по роботі у порівні з попередньою сесією я не бачу. Та сама погана дисципліна, та сама велика відсутність депутатів. Непріоритетні питання дуже часто розглядаються за відсутності, скажімо так, необхідних голосів за більш важливі питання. Але я погоджуюся, що цей тиждень Верховна Рада досить продуктивно попрацювала. Хоча те, що для когось подія, що навіть у середу ухвалюються закони, насправді це повинна бути нормальна робота парламенту, і з цього події не варто робити. Я не бачу проблеми жодної внесення змін до регламенту Верховної Ради і зробити замість двох пленарних тижнів на місяць, три з робочими голосуваннями, вівторок і четвер, як це пропонує Європарламент, як це пропонує Парубій як спікер, і як я думаю, як це підтримують більше половина залу. На наступній Погоджувальній Раді 19 числа, будь ласка, Народний фронт,
разом з своїми колегами блоком Петром Порошенком. Ініціюйте розгляд цих питань першочергово внесення. І я думаю, що буде абсолютна підтримка партнерів, кілька тих голосів, які не вистачає для 226, тобто для результативного голосування, знайти можна. Я думаю, з цим великої проблеми нема. Тобто, мені здається, тут основне питання все-таки політичної волі. От сьогодні треба розрізняти, скільки було карточок вставлених у систему Ради і скільки було фізично присутніх депутатів. Абсолютно. Якби перенесли це голосування, я дивився, до речі, сьогодні трансляцію, бачив, 189, по-моєму, голосів за це зміну порядку було. Банально і за відсутності депутатів. Не через те, що там вони не хотіли. Ніхто ніколи ці запити не слухає насправді. Але якби їх перенесли, то на запити взагалі би ніхто не залишився. І пані Сироїд змушена би було взагалі перед порожнім залом зачитувати цей текст. Хоча і зачитування, напевне, запитів треба, напевне, теж реформувати, тому що трошки може якось воно, елементи радянщини. Да, я хотіла сказати, але воно якось ще, я скажу ключову фразу. Те, що треба робити, давно відомо. Дорожня карта є, Європарламент ці рекомендації надав. В Верховній Раді депутати абсолютно в курсі. Першочергові зміни, другочергові, там, ті, які вимагають змін до Конституції, я маю на увазі по реформуванню роботи Верховної Ради. Все відомо. Питання у політичній волі і питання у підтримці в залі. Тому пропозиція дуже проста. Щоб це постійно не обговорювалося, я думаю, ці ініціативи треба підтримувати. Ініціюйте це наступного пленарного тижня. Знаєте, Народний фронт, от колега правильно говорить, ініціювати треба. І Народний фронт в особі навіть спікера парламенту ініціював це минулої сесії. Але, на жаль, ми не знайшли підтримки. Знаєте, більше того, от зараз прозвучало питання, що це треба запропонувати на погоджувальній раді наступній. На мою особисту думку, ви знаєте, у нас погоджувальна рада, так як вона відбувається за наявності преси і так далі, вона перетворюється в повний фарс, в якийсь абсолютно неконструктивний орган і неконструктивний понеділок. Да? Вона відбувається по понеділках. Я думаю, що, можливо, ми б зробили її більш конструктивним органом і заходом, якби ми закрили, за закритими дверима просто проводили цей захід. І тоді не було б сенсу керівникам окремих фракцій розказувати на всю країну, як вони рятують, як супермени, просто всіх, кому можна і не можна, да, на слова. Після цього покидають взагалі. Да, після цього йдуть в залу і навіть картки не вставляють. Да, їм це не цікаво, вони на камеру сказали і до побачення. Тому це питання треба врегулювати комплексно. Це одна з рекомендацій. Правильно, це одна з рекомендацій. Але від неї ж відмовились, ви ж в курсі, що для того, щоб і журналісти, і суспільство не дратувати, від цієї ідеї відмовились. Відмовляється чому? Бо наші депутати-артисти, популісти і розказчики, вони просто не можуть без цього жити. Да? Вони не можуть, щоб на камеру не розказати. І навіть більше того, я вам скажу, коли зараз ми пропонуємо відкритість комітетів зробити, да, роботу комітетів, адже одна з основних функцій роботи народного депутата – це є робота в комітетах профільних. Але коли на них не приходить камери, коли немає публічності, депутати більш-менш працюють. Вони висловлюють конструктивні думки, обмінюються досвідом і так далі. Як тільки приходить камера, ми бачимо повністю дисбаланс абсолютний, хоча я за публічність. Але, на жаль, наші депутати звикли до того, що якщо є медіа, якщо є активісти, перед якими можна просто розказати якісь розказні, вони їх і розказують. Конструктив абсолютно зникає. Тому перше, Погоджувальна рада, я думаю, повинна бути все ж таки закритою, як би мене не критикували. Вона повинна бути конструктивною і після неї повинні в залі, вже починаючи з вівторка, проходити повністю всі питання без якихось зупинок взагалі. Оскільки на Погоджувальній раді повинні бути погоджені якраз, вона тому так і називається, всі конкретні концептуальні моменти, які повинні розглядатися пленарного тижня. І не смішити наш народ і не дратувати його на пленарному тижні. Оскільки ми спочатку клоунаду граємо в понеділок, потім у вівторок ми виступаємо з клоунадою, і потім що робиться? Всі розійшлись клоуни, а залишилися нормальні люди, які не можуть голосів набрати, бо клоуни розійшлися. Да, будь ласка, буквально хвилину доповнити. В принципі, я погоджуюся з депутатом, і це імпонує і Європейському парламенту, який, в принципі, це все прописав в дорожній карті. Хоча, знову ж таки, по закритості Погоджувальної ради були дискусії. По-моєму, навіть спікер казав, що цього не будуть робити. Ну, ви ж розумієте, що журналісти будуть. Журналісти будуть просто гвалт кричати. Не тільки Погоджувальна рада. Погоджувальна рада, справді, функція не піар-майданчика, а погодити порядок денний. Так. Але ключове тут питання не у Погоджувальній раді. Ключове питання в тому, що вивільнюється більше часу для роботи в комітетах. Вони не тільки мають ставати більш відкритішими,
Насправді вони і зараз достатньо відкриті, якби бажання мала преса ходити. От, наприклад, я буваю час від часу на засіданнях комітету, і просто самі журналісти туди не йдуть, видно, або їм не цікаво, ну йдуть там на протидію корупції, на більш такі цікаві. На менш цікаві комітети, в принципі, при бажанні можна і зараз потрапляти. Але якщо Верховна Рада і комітети, самі секретаріати будуть це ще й сприяти цьому процесу, це так якби заохочувати, я думаю, що цікавість журналістів зросте. Але саме робота в комітетах, де має бути основна робота над законопроектом, це і є ключ до ефективної роботи Ради. На вівторок виноситься там 60, 70, 80 питань, при тому, що фізично Верховна Рада, народні депутати можуть, ну скільки там, до 20? 10-15, це реально об'єктивно можна для чого розглядати. Виносити у погодження на порядок денний 80 питань, якщо ви розглядаєте 15? І це от накаплюються ці законодавчі ініціативи. Знову ж таки, питання. Чи кожен депутат, як окремий суб'єкт законодавчої ініціативи, має право подавати законопроекти? Ідея є ще в тому, щоб це була або група депутатів, або фракція ціла, або кабінет міністрів, як основний має бути наш суб'єкт законодавчої ініціативи, або президент. Тому що зараз фактично будь-який депутат може на власний розсуд зареєструвати будь-які, скажімо так, законодавчі ініціативи, а секретаріат, апарат, Верховні Ради, комітети це все мусять опрацьовувати. Щоб вивільнити часу і перейти від кількості до якості, має бути реформований регламент по кількості пленарних тижнів і вівторок, і четверта, як це пропонується. Більш ефективна робота і відкритіше в комітетах. І наголос саме на якості, тобто співпраця з урядом відповідних профільних міністерств і комітетів. І справді вівторок і четвер повинна бути фактично, скажімо так, дні, коли депутати зібралися і підтримують чи не підтримують той чи інший законопроект. Зараз слухаємо додзвонювача, людина вже чекає, і продовжуємо. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Прошу, говоріть. У мене запитання до депутата. Скажіть, будь ласка, поясніть, якщо можете, чому ви хочете відгородити, закрити погоджувальну раду від народу, який платить заробітну плату депутатам? Дякую за відповідь. Ну, це те, про що ми говорили. Журналісти перші, хто заволає, ну, правда, населення, ну, скажеш, а що вони там роблять? На тим погоджувальній раді, що вони її закрили. Хоча, от, ну, тут, я теж, мені цікаво поглядати, от відверто скажу, іноді погоджувальну раду. Але якщо відверто, то в багатьох країнах абсолютно адекватно, які розвиваються надалі, і дійсно країни, які треба ставити за приклад, в них немає такого погоджувальної ради. Бо це робоча нарада. Це просто нам якось дали, отак от, давайте видовище, в понеділок, да, і Правда, показали нам видовище, і ми всі чекаємо, але на даному етапі, хочемо, чисто навіть з технологічної точки зору, і чисто з такої, знаєте, точки прозорості Верховної Ради довіри, зараз це не варто робити. Ну, ви ж бачите, що не підтримується ця ідея. Це не викличе гроші. Хоч, до вас, знаєте, я вас, в принципі, розумію, дуже розумію телеглядача, і це якраз те, про що ми говорили раніше. Я, коли спілкуюся з літніми людьми, у них, знаєте, яка логіка? От приблизно така, як, мабуть, у нашого телеглядача, який дозвонився. Коли показують людину по телевізору, значить вона працює, значить вона чимось займається. Якщо тільки її перестають показувати, значить це людина тунеядець, все, йому немає за що платити гроші і так далі. Але я говорю про те, що ми повинні мати конструктивну розмову. І говорю про те, що зараз наші політики, можливо, наступного скликання парламенту такого не буде. Воно і зараз його менше, але все ж таки звикли більше розказувати і менше робити. На жаль. А можна вам ця погоджувальна рада якраз, вибачте, ця погоджувальна рада якраз у нас перетворилася в виключно говорильню. І у вівторок ми виходимо не з конструктивом, а знову ж таки з дублюванням того, що відбувалося в понеділок. Тому я все ж таки, особиста моя думка за те, що все ж таки її треба зробити робочою, але я розумію, що ані преса, ані наші люди зараз не готові ще, скажімо так, до закритості роботи. Ми зараз навпаки відкриваємо все. Але все ж таки робочий орган – це є робочий орган. Але я думаю, що вимога суспільства – це є вимога суспільства. І якраз громадяни нас брали на роботу, і ми не можемо не дослухатися до них, і ми вимушені просто продовжувати той цирк, який там відбувається, на жаль. Але дивіться, от чисто теоретично беруть, закривають погоджувальні ради, так? Виходить там керівник фракції, ну, чи будь-який приклад, депутат, да. І каже, щойно на погоджувальній раді таке-то сталося, а камери ж будуть під дверима чекати. І говорить неправду, що це краще. Це той ризик, який може бути у разі закритості. Тому нехай краще транслюють. Ми знову говоримо про свідомість кожного депутата.
кандидата і кожного керівника фракції. Так, а всі так і будуть робити. Доки у нас є такі політикани, які так можуть робити, да, я собі не можу цього дозволити. Реально. От я як є, воно я так і говорю. Якщо поки у нас є такі політикани, які будуть здурювати народ, як вони це роблять, в принципі, в прямій трансляції на Погоджувальній раді, то нічого не зміниться, дійсно. Нам треба просто йти до цього. Так, сказала, що кілька секунд і кілька хвилин просвятимо цій темі, бо вона вже набридла, але насправді, поки не буде крапки, я не знаю, ну це нонсенс, не має так бути. Нас є додзвонювач, так, говоріть, ви в ефірі. Алло, добрий вечір. Анатолий, да. Город Киев. Я поддерживаю предыдущего звонившего и хочу спросить, а почему мы должны из депутатского рабочего времени исключать пятницу и понедельник? У нас будут, например, выборы депутатов, следующие, очередные. И когда придет моя очередь идти на выборы, я скажу, извините, у меня воскресенье, выходной, я на рыбалке, рыбу ловлю. Правильно, молодець. Я жартую, ви молодець, хорошу риторику. Але почекайте, ніхто ще, вже таке враження, що, почекайте, ми просто обговорюємо, як знайти вихід з того, що, ну от, п'ятниця така, от мені сподобалось, п'ятничний колапс, щоб цього не було. Ми про це зараз говоримо, ніхто поки що нічого не закриває. Я от відповім на це питання, ви знаєте, чому, власне, ми повинні давати вихідний в понеділок-п'ятницю. А хто говорив про вихідний? Ну, я ж тому кажу, треба пояснювати. Просто вже, от, знаєте, от скільки питають телеглядачі, люди, з якими спілкуюся, всі говорять, ви що, в середу не працюєте, п'ятницю? Да працюють депутати, сумлінні депутати працюють постійно. Середа – це є комітетський день. Ви знаєте, що деякі комітети, от з другої години, як починається, друга 15, починається робота, іноді сидять до 8, до 9 години вечора. Оскільки є робота, є над чим працювати. Не всі комітети, не всі депутати, але є такі, що працюють. І саме за таких народних депутатів, які працюють, і яких треба висвітлювати в пресі, можливо, ці засідання, які до ночі тривають, якраз заради цього в неділю, як каже наш дозвонювач, да, він там може не прийти голосувати. А кому ви краще зробите? Шановні колеги, ви нікому краще не зробите. Ви зробите тільки гірше собі, країні. Це ваше право голосувати, вас ніхто не змушує голосувати. Це якраз є ваше активне право, яке ви використовуєте і голосуєте за того чи іншого депутата, який працював чи не працював в окрузі, в комітеті, в парламенті. І навіть коли мене сьогодні питають, от кажуть, а ви знаєте, от ви от один із сумлінних депутатів, у якого там майже 100% відвідування, а вам не образливо, що от ви ходите, а хтось не ходить? Я думаю, що якраз крапку тут поставить український народ, який не поліниться, а прийде в наступні чергові вибори і в неділю віддасть свій голос за того, якраз хто працював і кого камера не просто ловила на пустоблудстві цьому язиковому, а просто який дійсно працював і виконував свої обіцянки. Що ви хотіли, Василю, сказати? Хотів сказати, по-перше, що справді я погоджуюся, що робота народного депутата – це не тільки участь у пленарних засіданнях. Поза парламентом, маю на увазі залом парламенту, є дуже-дуже багато роботи. До того всього я ще додам, що це не тільки комітети, але це і контролююча функція парламенту, це участь у всяких засіданнях і урядових, де залучені також депутати, і виїзд на округи, і таке інше. Тобто не тільки по пленарних засіданнях слід аналізувати роботу депутата, але справді ключове питання, як тільки відвідуваність, дисципліна і головне голосування депутата, бо є такі депутати, які ходять, але не голосують, стане критерієм голосування, підтримки чи не підтримки не тільки депутата, а й політичної сили, якою він виступає, тобто підвищення і політичної культури наших виборців, і їхня політична пам'ять. Тому що я наведу приклад. Один з 7 округів, які були до вибору зараз у липні, виграла людина, колишній депутат, який за всю свою каденцію ні разу не виступив. Тисну вам руку, я вчора про нього говорила. В ефірі розповіла, щоб мене почули. Люди, не забувайте про це. Жодної законодавчої ініціативи. Да. Він знов іде на округ і виграє. І він виграв. Шановні, я просто не хочу його, бо його тут немає. Щоб... Якщо він прийде до нас в ефір, оце буде цікаво. Людина взагалі просиділа просто в парламенті і знову перемогла. Це ж ви обирали. Ну, я маю на увазі ті, хто на тому окрузі. Тут... Ну, це нонсенс. Ну, є, правда. Як то кажуть, правда, та, відповідальність двох сторін.
ну, не можна відкидати, що все там депутати погані, а ми з вами такі хороші. Коротка політична пам'ять, і вже цю тезу ми всі знаємо. Знову я додзвонююсь. Дякую, що згадали його, бо правда, вчора говорила про нього. Єдине, що не хочу називати його прізвище, тому що не можна говорити про людину, яка вона не поруч, і ти не дивишся на неї. Тоді можна. Чому не можна, якщо це народний обранець і представляє нас? А чому ви не скажете? Чому ви не кажете? Тоді ви скажіть, ви ж як експерт, будь ласка. Говоріть, ви в прямому ефірі, в нас є додзвонюють. А може ми так зацікавимо, люди своїм пошукають. Теж цікаво. Ви в ефірі. Алло. Ви в прямому ефірі, говоріть, будь ласка. Значить, доброго вечора. Алло, доброго вечора. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Хотів би подякувати цьому депутату, що все-таки не гнеться, відстоює позицію, не боїться відстоювати позицію. А за рахунок того, депутати ходять чи не ходять, вибрали, ви самі говорите, вибрали такого депутата люди. І чого тоді люди дзвонять і возмущаються? Самі вибираємо, самі голосуємо. Абсолютно. І на вибори так само ми не ходимо. А як йдемо так за стакан горілки голосуємо, що взагалі це правда, як і це я живу в місті, буде в селі. Це Черкаська область. А тоді ми возмущаємося. Особисто я підтримую, спасибі, що він далі тут питання не звучні, бо він не лавірує, не підхиляється під ці питання, а має свою позицію. А далі Верховна Рада це як парторги в радянські часи. Вони були і вони незвучні. Вибачте, спасибі. Ви молодець, дякую. Дуже дякую, да, дуже дякую за підтримку. Ви знаєте, дуже приємно, коли люди з розумінням ставляться. І я насправді не дуже часто чую такі коментарі, оскільки дуже багато людей дійсно вважає, що вибори – це якийсь обов'язок, і дуже часто вони дійсно продають свій голос. А, на жаль, від цього залежить потім доля всієї країни, і всі реформи, і абсолютно все. І потім формування виконавчої гілки влади, абсолютно все від цього залежить. Тому я раджу, в принципі, коли б вибори не відбулися, і які б вибори не відбулися, місцеві, парламентські, президентські, я раджу все ж таки людям не продавати свої голоси, як би тяжко не було, і побачити, як тільки ви перестанете продавати голоси, я думаю, що життя якраз буде налагоджуватися. Ми йдемо на невеличку рекламу. Будьте з нами, не перемикайте, прошу. Так, ми продовжуємо ефір. Будь ласка, готові вас почути у нас у студії. Я нагадую, Василь Мокан, політолог, і Андрій Помазанов, народний депутат України, член депутатської фракції політичної партії «Народний фронт». Андрій, власне, Помазанов згадав волинську трагедію. Ми вчора говорили, зараз не буду повторюватися. Вчора була заява вже, за яку проголосувала більшість депутатів Верховної Ради України, відповідно до того рішення, яке було прийнято польським сеймом ще влітку щодо волинської трагедії. Сьогодні Андрій Парубій про це також згадував, і також про це говорила Ганна Гопко, голова комітету з питань закордонних справ. Ми зараз слухаємо і Андрія Парубія, і Ганну Гопко, і продовжуємо. Прошу. Сталін називав колись Польщу історичним нерозумінням. Це те саме, що Путін зараз називає Україну іскусственним образованням. І ми не хотіли б, щоб поляки дозволяли собі вибірковий підхід до історії. Бо саме такий вибірковий підхід до історії, він на користь нашим ворогам. І тому ми закликаємо через цю постанову не давати оцінку історичним подіям. Хай цим займаються історики. Ми повинні дати спільну оцінку і повернутися до традиції, давати спільну, а не односторонню оцінку нашим подіям. Я впевнений, ми залагодимо всі протистояння, які були між нами. Я впевнений, ми плече до плеча будемо стояти разом з нашими братами-поляками в протистоянні з московським імперіалізмом. Дякую. В принципі, якщо є бажання, ми так просто як інформаційний привід, вчора багато про це говорили, якщо є бажання прокоментувати, знаєте, і Василю вас попрошу, точку зору дійсно. Ключове слово прошу. В промові Андрія Парубія, що ми з поляками є дійсно братами, і думаю, що ті непорозуміння, які зараз відбуваються між нами на політичній арені, я думаю, що політичні, історичні, будь-які негаразди ми повинні зараз владнати, оскільки у нас є один спільний ворог, це є Російська Федерація, і ми всі розуміємо, що якби не Україна, якби не відновлення фактично з попелу української армії,
Невідомо, де був зараз російський ворог. Можливо, він би вже пройшов територію України і, можливо, дійшов би до наших європейських братів. Тому я думаю, що зараз не час нам сперечатися і затамовувати образи минулих років. Я думаю, що наше звернення, наша постанова, яку ми ухвалили українським парламентом, вона все ж таки дасть змогу примирити дві сторони, Польщу і Україну, і все ж таки не продовжувати цих політично-історичних чвар. І сьогодні прочитала тут до вас, Василю, кілька, не один навіть експерт, кілька ваших колег, так, які сказали, що після вчорашньої заяви, після сьогоднішнього того, що вони почули з вуст Андрія Парубія, що фактично, як звучало, щоб дослівно, що Верховна Рада України пішла на поступки фактично щодо польської сторони і, в принципі, проковтнула польське рішення польського сейму. Дуже мудро зробили. Дивіться, коли у Польщі перемогла партія «Право і справедливість», стало зрозуміло, що вони будуть піднімати історичну карту, і питання Волинської трагедії постане на порядку денному. В принципі, голосування Сейму було кроком прогнозованим в Україні, але разом з тим було сприйнято як плювок в обличчя українському народу, в принципі. Тому що мені здається, що все-таки Польща трошки, вона має право це робити, але повинні були попередні консультації, принаймні, з нами пройти. Навіть якщо це було б на рівні істориків, лише за. Тому що справді історичні питання мають давати відповіді історики, а не політики. Але Верховна Рада після цього кроку зобов'язана була відреагувати. Як на мене, вона поступила дуже правильно. Що зробили? По-перше, засудили односторонній такий крок. Тобто ми не прокутнули це. Ми у заяві Верховна Рада від імені народу чітко сказала, що ми засуджуємо такий крок з польського сейму. Але щоб не йти на ворожнечу, справді в інтересах Російської Федерації, яка дуже давно мріє про те, щоб нас між собою посварити. Нагадаю, Польща є одним з головних лобістів в Європейському Союзі наших інтересів. Нас з Польщею об'єднують спільні загрози зараз перед агресором. Відповідно, сваритися зараз немає сенсу. Тому на рівні керівників 5 фракцій, для того, щоб не було на цих питаннях спекуляцій, була ініційована проект постанови про заяву Верховної Ради, де сказано, що ми засуджуємо цей крок, але разом з тим минуле у минулому, нам потрібно розвивати майбутні відносини, вони в нас зараз на досить хорошому, тісному, дружньому рівні, тому рухаємося вперед, а ті питання давайте розглядати на рівні істориків. Я особисто абсолютно підтримую таку асиметричну відповідь на голосування польського сейму, хоча дуже багато моїх знайомих і в тому числі депутатів, гарячих голів, було таких, що треба, давайте симетричну відповідь дамо, також визнаємо геноцид українців з боку поляків. Кому ми б зробили від цього краще? Тільки, як на мене, в першу чергу Росії, яка б обов'язково це підняла на пропагандистські, як то кажуть, стяги і продовжили би нас зіштовхувати лобами. Тобто і заяву от Ганни Гопко, ми слухали, такі дипломатичні заяви. На даному етапі, вашу точку зору, в правильному руслі все на сьогоднішній день. На даному етапі все. Такий крок є виправданий. Окей. Все, і вам, Андрію, також дякую, що ви озвучили. Бачите, дійсно, різні точки зору і готові їх всі озвучувати. Ще це питання сьогодні також піднімемо після 9-ї, обговоримо, можливо, така сама точка зору буде, можливо, інша. Цікаво, насправді. Єдине, що дійсно, давайте будемо в усіх питаннях, особливо такого характеру, кожен має займатися своєю справою, правда? Є історики, нехай надають точку зору, висловлюють, передивляються. Так, йдемо далі, немає поки додзвонювача? Немає додзвонювача. Йдемо далі і дійсно повертаємося до години запитань до уряду, але, власне, навіть не до цього, до бюджетного процесу. І Андрій Парубій, бачите, сказав, що необхідно буде вчасно прийняти державний бюджет на наступний рік, і Володимир Гройсман все-таки наполягає, і дійсно, робота чи ведеться, чи не ведеться, зі слів ведеться, а як там відбувається, нічого, власне, не можемо сказати. Хочу одразу. Андрію, як ви думаєте, чи доведеться вам 29, 30, 31 грудня приймати бюджет, чи, власне, все-таки це буде цього разу, чи не вперше за останні роки це буде зроблено на порядок раніше, і дійсно це буде таким вагомим елементом того, що цей уряд, і ця навіть Верховна Рада України готові показати, що можна працювати абсолютно по-іншому. Кардинально, диаметрально в порівнянні з попередніми бюджетними процесами. Перше, ми маємо регламент. Маємо норми, відповідно до яких уряд дійсно до 15 вересня повинен в парламент вже внести проєкт державного бюджету на наступний рік. В той же час я не виключаю, що нам знову доведеться майже в новорічну ніч приймати бюджет. З чим це пов'язано?
Пов'язано це з тим, що ми повинні отримати на наступний рік якісний документ. Якісний підготовлений документ, на основі якого буде жити наступний рік країна. Я вам приведу простий приклад. На цей рік ми закладали на оборону 113 мільярдів гривень. Це 5% ВВП. На жаль, в проєкті бюджету було закладено багато перспективних законопроєктів, які ми в цьому парламенті досі не можемо ухвалити. Про що я говорю? Я говорю про вкрадені Януковичем і його командою гроші. Це 1,5 мільярда доларів США. Чому наші народні обранці, в тому числі і представники коаліції, за виключенням Народного фронту, всіх депутатів, не хочуть підтримувати цей законопроєкт? Ми наполягаємо на тому, що наше основне перспективне завдання для нашої держави – це відбиття агресії ворога шляхом забезпечення нашого оборонного замовлення, шляхом підтримки нашої армії, шляхом підтримки спокою всередині країни. Для цього ми повинні ухвалювати закони, в тому числі, які були закладені в державному бюджеті на цей рік. Тому, коли ми говоримо зараз про те, що ми не хочемо голосувати за цей закон, ми тим самим нівелюємо абсолютно ухвалення законопроекту про державний бюджет в минулому році. Тому зараз, якщо уряд внесе якийсь недороблений, не зовсім ще готовий бюджет до 15 вересня, ми повинні його все ж таки професійно опрацювати в комітетах, професійно опрацювати, обговорити у фракціях, щоб ми з розумінням повним справи виходили на наступний рік. Оскільки у нас одне єдине зараз пріоритетне завдання – це втримати нашу державу. І якщо в цьому бюджеті не буде передбачено достатньо грошових коштів, реальних грошових коштів, на фінансування оборонного замовлення, на фінансування нашої армії, то ми, звичайно, що цей бюджет будемо відправляти назад. Хай це буде до новорічної ночі, але ми повинні отримати один якісний кінцевий варіант, завдяки якому наша країна виживе наступний рік. Зараз слухаємо додзвонюючого, але від Василя Мокана теж хочу його точку зору почути. Ставте питання. Алло, добрий вечір. Говоріть. Да, товариші депутати, от такий вопрос. Смотрите, ми не йдемо голосувати. Всі втрьох. Ми йдемо голосувати. Ви, товариші депутати, отвечаєте красиво. Понимаєте? Ми йдемо то. А коли ми вас забираємо, ви присаджуєте кормушки. Кормушки питаетесь и забывает за то, что вы обещаете. Еще одно. Ройсман поднял цены, говорит, мы субсидиями вам что не... Мы поможем вам эту субсидию, которую нам дают. Извините за выражение, можно поставить, куда антиваучер заколывали. Вы понимаете? Она действует субсидия. Мы бедные и мои... Мы вас почули. Мы вас почули. Вы так, за одного почули, завершили субсидию. Мы вас почули, дякую. Тільки, ну, у нас один депутат в студии, правда. Дякую. Дуже коротко, правда, і перейдемо, бо я хочу повернутися до бюджету. Я думаю, що за часів уряду, який очолював Арсеній Яценюк, я думаю, що абсолютно всі були задоволені системою субсидій, і був пільговий тариф, і субсидії якісно вчасно надавалися. Я, чесно кажучи, не відстежував ще роботу нового складу уряду з цього питання, але я думаю, що все ж таки ми повинні, як парламентарі, надати їм всіляку допомогу, щоб така програма субсидій підтримувалася і надалі і ефективно працювала. Якщо є якісь зауваження з приводу роботи вже по нових правилах програми субсидій, я думаю, що можна звертатися і до депутатів, і до урядовців, і ми будемо намагатися ці питання вирішувати. Більше того, я думаю, що ті питання, які ви знову ставили, що хтось там присідає до якоїсь кормушки, я завжди вимушений розвіювати міфи, що народний депутат, чесно вам скажу, не має ніяких доступів ні до кого і ні до чого. Зараз ви, можливо, трошки плутаєте когось, якісь посади державні. Я думаю, що порядні депутати абсолютно не мають відношення ні до яких корупційних дій. І думаю, що ті факти, які зараз відбуваються протягом останніх днів, там, з купівлями квартир дорогих і так далі, я думаю, що все ж таки ці факти повинні розслідувати правоохоронні органи і давати їм оцінку професійну. А звинувачувати просто усіх у тому, що вони тим чи іншим шляхом забезпечують своє життя незаконно, то я думаю, що це є не зовсім чесно. Так, ми чекаємо ще дзвіночки. Єдине, послухайте, ми далі про бюджет. Давайте так, щоб ви унісон, якщо хочете про бюджет, бо просто риторика, що всі депутати погані, окей, власне. А ми, повертаючись до початку нашої розмови, хто їх, власне, вибирав? Відверто. Вони ж не самі себе вибирали, чесно.
Ну, вони теж ходили голосувати і за себе ставили, я думаю, що коль. Але, ну, якщо зараз серйозно, ну, ми ж з вами вибирали, чесно. Я просто до того, ми питання всі приймаємо, єдине про бюджет, це ж класна тема, і ви її любите, а наскільки важливо? Можливо, ви теж вважаєте, що все одно, нехай навіть там 31 грудня приймають, чи 30-го, але дійсно, щоб це був класний документ фінансовий, за якими показники важливі, щоб держава жила наступний там рік. Прошу. Василь, я вас про вас до бюджету. Важливо, щоб все-таки раніше було, саме з точки зору роботи і під очільництвом Гройсмана, якщо, власне, в листопаді, приклад, да? Ну і зараз так, приклад, в листопаді, власне, проголосують за бюджет, який буде хорошо підготовлений, це додасть ж бонусів, правда, Володимиру Гройсману? А якщо це цього не станеться, чи варто навколо цього? Мені здається, це питання трошки демонізують. Демонізують, так? Навіть якщо і 31 грудня проголосують за 2 години до Нового року, але це буде хороший, якісний документ, який не буде вимагати наступного року внесення змін до бюджету, секвестрів, не дай Бог, то я, як громадянин України, на таке погоджуюсь. Дивіться, в чому зараз нюанс, і ніхто раніше нічого не збирається вносити. Просто виконується норма закону бюджетного кодексу про внесення проекту закону у встановлені законодавством терміни. Мені здається, що так само за аналогом, як і минулих років, він буде внесений і відкликаний на доопрацювання. Ти що сказав, Андрій, да? Так. А коли він буде вже розглядатися, це вже інше питання. Мені здається, що чим зараз суттєво бюджетний процес буде відрізнятися від минулого року, наприклад. Дещо було вже згадано, наприклад, на оборону на цей рік закладено кошти, від законопроекту, якого фактично не існувало. Закон про спецконфіскацію, про яку вже частково згадував народний депутат. Як на мене, це величезна помилка робити такі кроки, тому що це тільки збільшує дефіцит бюджету. Як можна закладати 40 мільярдів гривень у бюджеті під законопроект і під кошти, яких фізично ще не існує? Мені здається, що суттєво... Так само, до речі, стосується коштів, наприклад, від прогнозів по приватизації. У нас приватизація провалена, тим не менш, там чимало коштів було закладено цього року. І це буде вимагати зараз внесення змін, хоча хочу вас заспокоїти, думаю, ви слухали послання президента, він дав Народному фронту чіткий сигнал, що закон про спецконфіскацію буде проголосований. І блок Петра Порошенка його підтримує. Інша справа, що в іншій редакції, ніж те, що пропонував комітет Пашинського, тому що те, що пропонувалось, ну, скажімо так, там були певні загрози, про що говорили як в Україні, так і за її межами. Зараз начебто готується нова редакція закону про спецконфіскацію, яка вона... Ірина Фриз, депутат від БПП, вже озвучила, що готується, там деталі, і що суттєво дійсно відрізняється від попередньої редакції. Єдине, що не озвучила пані Ірина, коли він буде виноситися на... Я думаю, недовго нам чекати недовго, треба. Да? Я думаю, по-перше, для оборони це справді треба, а по-друге, я знову ж таки кажу, посланні у вівторок президент чітко дав сигнал, що не переживайте, коаліція міцна, буде співпрацювати БВП «Народний фронт», закон про спецконфіскацію ми проголосуємо. Ще до бюджету буквально два слова. Тому цього разу, на 17-й рік, мені здається, уряд все-таки підійде більш відповідальніше до цього питання і подасть реальніші цифри. По-перше, не такий буде розрив між доходами і видатками, так? А по-друге, будуть більш прораховані реалістичні цифри і по приватизації, і по всіх джерелах доходу. Тобто, мені здається, що, хоча, знову ж таки, я не погоджуюсь з вами, що... Ну, знову ж таки, ставити всіх депутатів під одну гребінку, всі добрі чи погані, це неправильно. І це, до речі, завдання суспільства аналізувати, хто краще, хто ні. Але є лобійські зараз інтереси депутатів і мажоритарників, і, скажімо так, політичних, скажімо, лідерів політичних груп, які зараз лобіюють ті чи інші цифри, ті чи інші галузі, ті чи інші пільги у бюджеті на 17-й рік. І це, до речі, ускладнює. Цей процес. І питання в чому? Питання, навіть якщо ми до листопада зможемо підготувати якісний проект, але ці лобістські групи не будуть задоволені, може не бути консенсусу в самій Верховній Раді. Бо я нагадаю, що за цей бюджет ще повинен проголосувати Верховна Рада. І є чимало зараз народних депутатів, які потирають руки і говорять, що задовільнити інтереси всіх неможливо. І саме коли дойде черга до бюджету, до голосування до бюджету, це може дати серйозну тріщину коаліції. Тому що, скажімо так, залишаться незадоволені. Плюс ті фракції, які задоволені у перевиборах,
виборах розхитують човен, плюс тарифи, плюс все інше, є розрахунок на те, що бюджетний процес стане додатковим аргументом за розпуск цього парламенту. Цього допускати не можна. Ви на спецконфіскації, коли Василь, да? І щось хотіли. Один маленький коментар. На жаль, от і наші експерти, багато громадян, і журналістів трошки плутають одну річ. Коли говорити про те, що президент дав посил Народному фронту, що закон нарешті буде проголосований, то я вимушений, знову ж таки, не погодитися з цим, оскільки цей закон про спецконфіскацію, він не потрібен Народному фронту. Народний фронт не має відношення Андрію, до уряду і до розподілу бюджету. Народний фронт в ультимативній формі. Да, слухайте, пан Бурбак на цій погоджувальній раді в понеділок. Послухайте, ви ж не дослухали. Він не потрібен Народному фронту, він потрібен народу України. Він потрібен блоку Петра Порошенка, Самопомочі, радикалам. Знаєте, в цій редакції, які пропонувався комітетом Пашинського, народу України не потрібен. Потрібен. Ви знаєте, якраз президент просто наголосив, що якщо є зауваження, будь ласка, виправляйте. І Народний фронт, і блок Петра Порошенка, я переконаний, після доповіді президента, ми повинні його проголосувати в такій редакції, яка дійсно задовольнить всіх. І цей вже камінь наріжний, який вже створив цей закон, він повинен бути повністю нівельований. Я думаю, закон повинен бути проголосований в тій редакції, яка просто дозволить стягнути ці награбовані кошти в державний бюджет і потім профінансувати армію. От якраз зараз така редакція і готується. Да. Дві попередні критикувалися і Євросоюзом, і реанімаційним пакетом реформ. Насправді, і чимало там були, які критикувалися, які підтримувалися. Я подивлюся, зараз... буде голосувати Пашинський. Це цікаво. Насправді. От ви посміхаєтеся, це насправді цікаво. Я думаю, що Народний фронт 100% голосів підтримує цей законопроект. Я оце ми запам'ятаємо цю цитату, ми її виріжемо. І обов'язково, коли буде голосування, ну, власне, все одно дійдуть руки. Я думаю, що рано чи пізно, можливо, навіть найближчим часом, до спецконфіскації все одно повернуться. Так, кілька, залишається мало часу, да? Хотілося ще, власне, інші теми сьогодні обговорювати. Давайте ми завершимо і 5 хвилин повернемося все-таки до... сходу нашої країни, до Донбасу, тому що це наші території, якби там, да, згадуємо послання навіть президента, він чітко дав тут посил, що ніякого території, повернення до території 1991 року, ніяких інших розмов взагалі не може бути. Сьогодні в Києві з офіційним візитом генеральний секретар ОБСЄ Ламберто Заньєр. Давайте ми його зараз послухаємо, що він сказав з приводу своєї поїздки на Донбас. Зараз в цьому синхроні не буде одного дуже важливого моменту, який я вам озвучу, і ми, власне, з гостями це обговоримо. Слухаємо пана Заньєра, прошу. Оцінюючи ситуацію, те, що я побачив, я думаю, що ми зробили великі зусилля з самого початку цього року, щоб припинити, досягти припинення вогню. Це було зроблено минулого року. Сподіваємося, що цього року також. Це, на жаль, ми маємо багато порушень. І тому я це використовую для того, щоб звернутися до обох сторін, дотримуватися зобов'язань, поважати режим припинення вогню. Я думаю, що це співпало з початком шкільного року, і це чудова можливість, яку можна використати для того, щоб створити якийсь певний простір, і щоб прогресувати на політичному рівні. От Ламберто Заньєр нині в Києві, я нагадую, вже візит, і вчора ми про це говорили, і в Краматорську планувалося, він там був, от брифінг озвучили, але там дуже важлива була одна теза, що так, перемир'я, тиша, зі слів пана Заньєра, але дуже важливо це провести такі вибори на окупованих територіях Донбасу. Ми от до цього зараз 4 хвилини маємо, а після 9 ми активно цю тему будемо обговорювати. Андрію, що робити з виборами, Вась, прошу? Ми неодноразово заявляли, ви знаєте, тут рекомендації ОБСЄ, європейських партнерів, хто про це не говорив, наша позиція, я думаю, що і президент її підтримує, і всі демократичні сили парламенту, уряду, всі підтримують, що ніяких виборів на окупованих територіях неможливо проводити, доки там є російські регулярні війська. Доки наша територія українська не контрольована українською владою, доки не відновлений державний кордон і контроль над цими територіями, вибори на Донбасі проводити неможливо. І оскільки ми маємо вже дуже багато форматів, і нормандський, і Мінськ 1, 2, 3 і так далі, які абсолютно не дають майже результатів, ми повинні говорити про те, що тільки під збройним наглядом, тільки під
дулами кулеметів і танків можна розмовляти з Російською Федерацією, з жодним терористом, ДНР, ЛНР, як деякі навіть політики зараз зазначають, неможливо проводити переговори тільки з Російською Федерацією і тільки під пильним наглядом зброї, сили, щоб ми показали, що ми є владна держава, що ми є збройна держава, озброєна. І тільки так, тільки після відновлення кордонів, ми зможемо тільки говорити про те, що можна проводити вибори. Тому я думаю, що навіть буде, якщо спроба провести вибори, тим більше не допустити ні спостерігачів, ні навіть переселенців, які живуть на території для того, щоб вони голосували за свою рідну територію. Я думаю, що жодні вибори наша держава визнавати не буде і будемо закликати до аналогічних дій наших всіх західних партнерів. Дві хвилинки, Василю. Ваш дуже коротко прогноз, я не знаю. Слухаючи представників ОБСЄ, да, слід пам'ятати про таку річ. Два роки Мінську, мінським домовленостям. 5 вересня, нагадуємо. Україна зробила чимало для того, щоб вони були виконані. Тобто ми не провокуємо, не стріляємо першими. Ми, скажімо так, готові до обміну полоненими. Ми відводили зброю так, як нам це дозволяв робити противник. Тому що, знову ж таки, коли противник не відводить, то оголяти, як то кажуть, територію свою теж не цей. Тобто ми йшли, Росія йшли на виконання. Росія не виконала жодного пункту. Висновок ОБСЄ. Нема прогресу по виконанню мінських домовленостей як з сторони Росії, так і з сторони України. Ну що це за висновок? Тобто я критично відношуся до цієї організації саме у частині їхньої спостережної місії на Донбасі, тому дуже небезпечним є такий підхід, який зараз озвучується, що тиша тишою, хай вона буде там не ідеальна, але така умовна, а от вибори треба проводити. Тільки безумовна, абсолютна тиша протягом тривалого часу відведення зброї, тоді можна говорити і обговорити умови проведення виборів. Тому що те, що там пропонується, це будуть не вибори, це буде профанація. І зараз, на жаль, російська машина пропагандистська, політична, дипломатична якраз змушує, чи, скажімо так, стимулює європейських партнерів дещо перевернути послідовність виконання мінських угод і сказати, давайте Україна спочатку зробить крок на зустріч Мінську у плані політичних, скажімо так, зобов'язань, в тому числі по виборах на Донбасі. Ну, а ми вже будемо просити наших партнерів, чи як вони там називають їх, сепаратистів, не стріляти по українських військовослужбовцях. В цьому питанні має справді бути захист національних інтересів. Що би там не розказували, що би там не говорили, спочатку так, тиша, потім будь-які інші Василю, речі. Дякую вам, Андрію, вам також величезна подяка. Андрій Помазанов, народний депутат України, член депутатської фракції політична партія «Народний фронт» і Василь Мухан, політолог. З ними, власне, і видолучилися, дякую за це. Цю годину провели, певний аналіз зробили. Зараз продовжимо, тому все, що не встигли за сьогоднішній день обговорити, продовжимо це робити одразу після новин спорту. Будьте з нами, не перемикайте.